шахтарійці зіграють у футбол, аби підтримати дітей, хворих на аутизм. Благодійний турнір з міні-футболу під назвою «Ротарі Білосток Футбол 2016» відбудеться 3 та 4 грудня у школі польського міста Білосток. Взяти участь у турнірі можуть усі охочі, подавши заявку до 19 листопада. Організаційний внесок – 1500 злотих. Ініційований Ротарі-клубом Білосток футбольний турнір має на меті зібрати кошти на допомогу дітям, хворим на аутизм. Гроші буде витрачено на навчання та розвиток професійних навичок, які можуть дати дітям шанс на самостійність. Добрі справи примножуються. Долучайся! Спонсор показу – журнал «Ротарієць». Видання, що об'єднує людей всього світу, які поділяють пристрасть і відданість справі покращення життя. Добрі справи примножуються. Долучайся!